Мер Чернівців Олексій Каспрук не зміг виконати свою обіцянку і до початку опалювального сезону модернізувати аварійну котельню, яка розташована біля вулиць Залозецького і Салтикова-Щедрина. Про те, що роботи встигнуть завершити, мер сказав в ефірі одного із місцевих телеканалів ще 9 березня 2017 року, повідомляє «Слово і діло». Пізніше, у вересні, Каспрук пояснив, що не виконав свою обіцянку через затримку проведення тендерних процедур і перевів відповідальність за це на депутатів. Водночас у листі Чернівецької міської ради від 22 листопада цього року також підтвердили, що роботи з модернізації котельні біля вулиць Залозецького і Салтикова-Щедрина до початку опалювального сезону не були здійснені. Заміна мереж і котла почнеться відразу після завершення опалювального сезону, а встановлення індивідуального теплового пункту – в лютому 2018-го. До слова, всього мер Олексій Каспрук дав 73 обіцянки, 34 з яких виконав, а 16 провалив. Рівень його відповідальності – 47%.